Що ми пропонуємо, щоб знизити тарифи? В першу чергу це енергомодернізація. Як я вже сказав, 70 мільярдів на субсидії, менше мільярда гривень на енергомодернізацію. А має бути навпаки, для того, щоб знизити споживання газу, для того, щоб знизити вартість тарифів, треба масштабна програма енергомодернізації, заміна вікон, дверей, котельень, теплотрас, котлів у приватних будинках. А оскільки люди не мають можливості це робити за власні кошти, бо в них їх немає, це мають бути державні програми, щоб ставили за рахунок державного бюджету котел у приватному будинку, утеплили будинок багатоповерховий, поставили індивідуальний лічильник на кожну квартиру за рахунок державного бюджету. І таким чином, по-перше, реально порахували, скільки споживається енергоносіїв, тому що коли нема лічильників, порахувати це неможливо. А по-друге, це зразу приведе до зниження споживання газу. І як наслідок, до здешевлення тарифів. І менше треба буде субсидії з державного бюджету тратити. Щоб ті мільярди йшли не на субсидії, а щоб йшли на працевлаштування молоді, на придбання житла для молоді, на будівництво доріг, на будівництво об'єктів соціальної інфраструктури тощо. От що треба робити. А вони через субсидії консервують бідність і піднімають ціни на газ. Хоча реально собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень. А ми платимо за нього по 8, тому що штучно прив'язано до ціни німецького паритету. Що ми вважаємо вкрай ключове, крім енергомодернізації, це збільшення видобутку власного газу, власного вугілля, торфу, тому що це енергонезалежність країни. Бо коли ми купуємо дорогий імпортний газ, за все це розплачуються українці. Якщо не з власної кишені, то посередковано так само з власної кишені, але з державного бюджету. Бо платники податків в своїй податки. Абсолютно правильно. Немає коштів державного бюджету, є кошти платників податків. Що ми для цього добилися? Перше, це зниження до 6% рентної ставки за видобуток з нових скважин глибиною більше 5 кілометрів. Для того, минулого року, у грудні, Верховна Рада прийняла цю нашу пропозицію для того, щоб заохотити і приводити інвесторів. Бо чим більше ми видобуваємо власного газу, тим менше треба купувати імпортного. І валюта не виводиться з України. Друге, ми вимагаємо від уряду затвердження програми видобутку, державної програми видобутку власного вугілля. Минулого року Україна купила більше 15 мільйонів тонн імпортного вугілля. Переважно більшість його з Росії. Більше 2 мільярдів доларів заплатили за російське вугілля. Натомість, щоб вкласти мільярди гривень і ввести в експлуатацію нову шахту в Нововолинську на Волині. Для того, щоб затвердити інвестиційну програму там на 2 мільярди гривень і в Червоноград вугілля збільшити його видобуток. Для того, щоб в інших об'єднаннях збільшувати видобуток. Ми купуємо імпортне вугілля, а свої люди без роботи їдуть кудись по закордонах там заробляти, тому що немає де. Це неправильна політика. Те саме з торфом. В Україні величезні поклади торфу. Волинь, Житомирщина, Чернігівщина, Рівненщина. Треба давати інвестиції, вкладувати у видобуток власного торфу. Це і екологічно значно чистіше, ніж інші види енергоносіїв. І це робочі місця для українців. Це податки до місцевих бюджетів і, головне, енергонезалежність країни. І саме таку програму ми і пропонуємо.